Опорна Чупахівська школа перевантажена. Початкові класи зі старшими поряд. Корпус не був розрахований на таку кількість дітей. Тож в Чупахівській громаді 2 роки тому ухвалили рішення про капітальну реконструкцію 2-го корпусу для розміщення в ньому класів початкової школи. За рік старе приміщення набуло сучасного вигляду. І вже навесні 2022 року будівельники пообіцяли завершити всі роботи. Кошти виділені, там близько 5,5 мільйонів гривень на реалізацію цього об'єкта. Гарний проект, який громада розпочала ще в минулі роки, було зроблено зовнішнє утеплення, дах, залишались внутрішні роботи. Цього року були внесені зміни до проекту. В проект додали ще котельню, вже в рамках цього проекту придбане і встановлене обладнання на альтернативному виді палива, і вже котельня працює. Я думаю, відчувається затишно тут уже зараз. Майже 90 дітей буде навчатися у 2-му корпусі, і я думаю, це сьогодні один із показників, які ми засвідчуємо, що сьогодні і уряд, і сьогодні президент працюють над тим, щоб у громадах, саме на місцях, розвивалася і освіта, і медицина, і інші напрямки. За допомогою і депутатів Верховної Ради, а саме Задорожнього Миколи Миколаївича, який зробив великий вклад у ці проекти, які є у Чупахівській громаді. Для сфери освіти в Чупахівській громаді у 2021 році залучено значні кошти. Але й потреба у проєктах освітніх змін на цій території суттєва. Для Чупахівської громади цього року вдалося залучити значні кошти. Це, мабуть, більше 7 мільйонів гривень. Для освіти замінена частина вікон в Олешнянській школі Чупахівської громади. Також придбано і вже встановлюється твердопаливний котел, щоб там, скажімо так, забезпечити в тих умовах, які є зараз, забезпечити більш комфортний і безпечний навчальний процес. Цього року мною було залучено фінансування на проєктні роботи. Наскільки мені відомо, виготовлений проєкт на термомодернізацію, ремонт дитячого садочку. В планах розробка проєкту на термомодернізацію основного корпусу Чупахівської школи. У 2021 році придбали обладнання для харчоблоку Чупахівської школи. Для школи залучено ще додатково близько 1 мільйон гривень на харчоблок, тому що школа опорна, діток багато, і треба якісне харчування надавати нашим діткам. І сьогоднішній об'єкт є одним з доказів того, що за останні 2 роки громади і розподіл коштів бюджетних або коштів платників податків став більш справедливим для громад. Ми до цього йшли, ми це обіцяли людям, і ми над цим будемо працювати далі. Зміни і в Чупахівській амбулаторії. Тут триває ремонт приміщення, подбали і про нове обладнання. У цьому році за кошти державного бюджету на розвиток інфраструктури і за підтримки народного депутата Миколи Миколаївича Задорожнього була придбана сучасна стоматологічна установка. Бачите, яке крісло і установка на сенсорі, і значить, сухожаровий шкаф теж сучасний, і шкафчик для стерильної апаратури. Медичні послуги для жителів Чупахівської громади безкоштовні. Місцева влада впевнена, що на медицині економити не можна. Наше селище знаходиться на відстані майже до Тростянця 30 кілометрів, до Лебедина 30 кілометрів, також і до Охтирки. І надання медичної допомоги – це один із пріоритетів у нашій громаді. І сьогодні це виконується завдяки тому, що виділяються кошти для ремонту і покращення матеріального становища нашої амбулаторії. Підтримка сільської медицини у всіх громадах на окрузі – це одне із першочергових завдань для парламентаря-мажоритарника. Сільська медицина та й взагалі село в Україні, мабуть, крім останніх 2 років, не отримувало належної уваги. Зі своєї сторони зробив все можливе. Минулого року залучили кошти, зробили утеплення зовнішній
ремонт. Цього року залучені кошти 1,5 мільйона гривень на цю амбулаторію. Це на закупку медичного обладнання і на внутрішній ремонт. Як бачите, ще одне село на Сумщині буде надавати більш якісну і кращу медичну допомогу. Це наша робота, і ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Народний депутат України Микола Задорожній, виходячи з проблем водопостачання цієї місцевості, підготував загальнодержавний проєкт із покращення якості питної води. Виготовляється проєкт на будівництво і реконструкцію водогону. Дуже велика проблема в громаді з якісною питною водою, дуже велика кількість онкохворих через те, що немає якісної питної води. Цього року ми виготовили проєкт і, сподіваюся, наступного року будемо його реалізовувати і почнемо з жителів селища Чопахівка і далі по іншим громадам також продовжимо цю тенденцію. Дуже важливе питання, неодноразово його піднімав перед урядом і дякую уряду за те, що прийняли цього року програму «Питна вода» і сподіваюся, що за цією програмою буде реалізовано проєкт з водопостачання селища Чопахівка. Селищний голова Олександр Кужель показує народному депутату амбітний проєкт. У центрі селища приватний інвестор будує надсучасний водний комплекс. У ньому працюватимуть кілька басейнів, у тому числі з підігрівом води. Облаштують тут і зону відпочинку на природі зі стравами особливої місцевої кухні, аби розвивати місцевий туризм. Тож у пріоритеті – відновлення доріг до Чупахівки. У нас дороги майже всі були вийшли з ладу. І на протязі останніх років ми побачили велике будівництво, яке дало зрушення сьогодні, і інфраструктура покращується. Хронічний занепад соціально значимої для людей інфраструктури сільських територій має залишитись у минулому, переконаний Микола Задорожній. Тож у 2022 році у співпраці з місцевою владою продовжить роботу над проєктом розвитку громад на своєму виборчому окрузі. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.